Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт. Друзі, вітаю всім, доброго ранку, слава Україні, слава нашим силам оборони, нашим збройним силам і, звичайно, всього найгіршого ми бажаємо російським окупантам сьогодні зранку, у понеділок, 26 серпня в Україні і світі. Оглядаємо найважливіші, найактуальніші новини. У студії 24 каналу для вас працює Андрій Дрозда. В найближчі дві години будемо разом. Ранок у нас напружений сьогодні і, фактично, наше спілкування зараз відбувається під акомпанемент вибухів у багатьох українських містах і регіонах, оскільки там наші сили захисту неба, сили протиповітряної оборони відбивають російську масштабну комбіновану атаку ракетами і шахедами. Шахеди у нас над Україною висять і літають ще з ночі. Росіяни їх запустили відразу ж таки, фактично, після півночі. І відтоді повітряна тривога лунає фактично по всій Україні і на півночі, і на півдні ці російські дрони було зафіксовано. Ну, а в минулі кілька годин найбільш актуальною стала зараз ракетна загроза, оскільки росіяни запустили різного типу ракети по Україні. І це та комбінована масштабна атака, яку ми очікували, зрештою. Очікували її і в День Незалежності України. Була така висока загроза того, що росіяни влаштують подібний обстріл під час святкування Дня Незалежності. Цього не сталося, але минуло буквально декілька днів, і сьогодні з понеділка на початок нового тижня ми фактично бачимо, що припадає ця атака російська, і ці плани ворога нікуди не поділися. Отже, росіяни запустили уже і калібри у хід, пішли такі крилаті ракети морського базування, є інформація про запуск балістичних ракет і також різного типу крилатих ракет, адже у повітря підняв ворог усі фактично свої ракетоносії. І Ту-22 у повітрі, і Ту-95, які базуються в Енгельсі. До речі, цей аеродром зараз під ударами українських дронів перебуває. Про це теж ми поговоримо. Ну і також навіть носії кинджалів фактично росіяни підняли у повітря. Міги-31К. Тому зараз переживаємо фактично цю загрозу повітряну. Тримаємося разом, зберігаємо спокій і перебуваємо у безпечних місцях, в укриттях. Це дуже важливо. Власне, і ми зараз працюємо із нашої безпечної студії. Це до слова, аби ніхто із наших глядачів так само не ігнорував усі необхідні вимоги щодо безпеки під час повітряної тривоги. Отже, фактично із того, що нам відомо на цю хвилину, адже саме ракетну атаку ми будемо обговорювати і цю загрозу в першу чергу в нашому ефірі, з того, що відомо на цю хвилину, у повітряному просторі Росії перебуває 11 бортів Ту-95 МС ракетоносії, стратегічні бомбардувальники, які атакують Україну в першу чергу ракетами Х-101, Х-555, і запуски таких ракет вже було зафіксовано, як повідомили повітряні сили. Зранку також росіяни підняли і носій кинджалів Міг-31К, через що повітряна тривога негайно зазвучала у всіх регіонах України. Зафіксовано було також і запуски калібрів з Чорного моря і балістичних ракет із Криму. Звідти росіяни переважно б'ють іскандерами М, такими ракетами по Україні. Ну і те, що вибухи вже фіксували в Кривому Розі, в Кропивницькому, може свідчити про те, що саме туди, ймовірно, були спрямовані якраз ці ракети балістичні із Криму. Крім того, повітряні сили повідомили буквально нещодавно, до півгодини часу тому, що зафіксовано на території Росії також і виліт 6 бортів Ту-22М3, теж стратегічних важких бомбардувальників, і існує загроза запуску ракет Х-22, тобто різного типу ракети на росіяни можуть застосувати у ході цієї атаки. Отже, серед тих міст і регіонів, де було зафіксовано вибухи різного типу, в тому числі ми не виключаємо в першу чергу і роботу систем протиповітряної оборони, можемо назвати серед таких регіонів Кривий Ріг, Кропивницький, Харків, Хмельницький, Вінниччина. На Вінниччині і поблизу міста Вінниця вже й повторні вибухи фіксують. Повторні вибухи чути у Хмельницькому, як повідомляють також місцеві мешканці
мешканці і журналісти. У Дніпрі теж було зафіксовано повторні вибухи. У Запоріжжі припинено рух через греблю Дніпро-ГЕСу з метою безпеки. Власне, місцева влада, Запорізька ОВА, про це повідомила, що на деякий час перекрито рух греблею Дніпро-ГЕС. Власне, є вже інформація про те, що 6 бортів Ту-22М3 взяли курс на посадку в аеродромі Дягилєво, однак до кінця достеменно невідомо, чи відбувся запуск ракет із цих ракетоносіїв. Про загрозу балістики повідомляють на Київщині, в районі Броварів, зокрема. Тобто, фактично, у нас повсюдно зараз і тут, і там з'являються в різних регіонах України сигнали стосовно обстрілів і різноманітних загроз із повітря. До теми ракет зараз будемо повертатися, очевидно, неодноразово в нашому ефірі. Кілька слів скажемо також про те, що у нас багато годин триває із ночі і масована атака шахедами. Росіяни запустили цієї ночі дрони камікадзе, безпілотники типу шахед. В першу чергу з півночі ці дрони летіли через Сумщину в бік Полтавщини, в бік Миргорода, а далі також по інших напрямках. І згодом ворог запустив і декілька груп БПЛА із акваторії Чорного моря, Крим, Краснодарський край, звідти з'явилися ці шахеди. В південному напрямку по українських регіонах, Миколаївщина, Херсонщина, в цих регіонах перш за все фіксували прольоти шахедів, далі ці шахеди прямували у бік заходу України і вже кружляли там і на Поділлі, і в районі західних наших областей. Ну, зокрема, загроза появи цих шахедів фіксувалася і на Львівщині в районі Добротвору, там ГЕС розташована електростанція, ну і також в районі інших населених пунктів Львівської, Волинської, Рівненської областей фіксували прольоти шахедів, на них там полюють от відповідно і мобільні вогневі групи, і інші військові, які захищають наше небо. Київська міська військова адміністрація повідомила на цю секунду, на цю хвилину, що місто відбило першу хвилю атаки шахедів. Це відбувалося ще на світанку, але, як згодом було повідомлено, близько 6 години ранку в Києві та області з'явилися і нові групи безпілотників, проти яких треба було боротися. Однак першу атаку було відбито без якихось втрат і пошкоджень у столиці. Немає руйнувань, немає потерпілих, як повідомляє начальник Київської МВС Сергій Попко у соцмережах. Про те, як, власне, збивають шахеди, ми можемо також стежити із кадрів, які з'являються від нашої армійської авіації. От, зокрема, знаємо, що для збиття шахедів застосовують також і гелікоптери Мі-8, і відповідні кадри публікували наші військові. Із крупнокаліберних кулеметів працюють по таких дронах камікадзе наші військові саме, і які з гелікоптерів збивають такі дрони. І це вже фактично, ну, ніби відома тактика, відомий підхід до збиття шахедів. Але от останнім часом, бачимо, особливо часто застосовується армійська авіація. Ну, принаймні, кадри регулярно з'являються того, наскільки ефективно можна працювати саме із таких бортів, із гелікоптерів по шахедах, по різних дронах, розвідувальних дронах, в першу чергу, от, і ліквідовувати повітряну загрозу. Але і дрони камікадзе теж можна збивати. От, маємо яскраве свідчення того, як працюють наші військові і успішно збивають такий шахед із гелікоптера. Отже, зараз фактично безпека країни у руках відповідної нашої армійської авіації, мобільних вогневих груп, всіх сил протиповітряної оборони. Їм ми дякуємо за невтомну працю, за роботу і за захист нашої країни, нашої безпеки. Про вибухи зараз фактично з'являються повідомлення у режимі прямого ефіру з багатьох українських міст і регіонів. От про Київ уже з'явилися такі повідомлення. На підступах до Києва працює протиповітряна оборона, як повідомляють у Київській міській військовій адміністрації. Очевидно, йде мова про роботу на збиття російських ракет. В Кременчуці теж чули звуки вибухів. У Луцьку працює ППО, тобто захід країни. Бачимо, так само охопила ця загроза. Крім того, про вибухи повідомляють у Запоріжжі.
де, як вже було сказано, перекрито було рух по Дніпро-ГЕСу через Дніпро в Чернігівській області. Так само вибухи, тобто зараз складно фактично знайти регіон так на швидкоруч, де вибухів не було чутно. Дуже багатьох областях і регіонах ці вибухи лунають, ну, фактично синхронно, одночасно. Швидкісну ціль було якраз зафіксовано хвилинами тому через Чернігівщину в напрямку Київщини, і по цій цілі працюють якраз зараз наші захисники неба, усі підрозділи протиповітряної оборони у повній бойовій готовності. От як вже повідомляє про ситуацію Київська обласна військова адміністрація, просить мешканців Київщини перебувати в укриттях, оскільки в області працює протиповітряна оборона. Ну і так само просить не фіксувати на відео і на фото роботу наших сил оборони. Саме ракетна атака зараз відбувається по Київщині. Ну, в Вінниці вже декілька разів було зафіксовано вибухи і роботу ППО. В напрямку Вінниччини до 10 ракет летіло, як повідомляють наші Збройні Сили, і всі вони прямували через Вінниччину в бік Хмельниччини. Загроза існує для західних областей, оскільки достеменно невідомо, куди далі ці 10 ракет розлетяться, чи всі вони спрямовані по цілях на Хмельниччині, чи полетять далі. Зрештою, російські всілякі задблогери вчора, які відстежували тему F-16, оскільки у нас вчора і позавчора у ході днів святкування Дня Незалежності про F-16 з'являлися публікації від повітряних сил і з офіційних джерел, ці російські, власне, пропагандисти заявляли, що вони визначили, нібито літаки десь на заході України перебувають. От і, ймовірно, сьогодні частково російська атака буде пов'язана якраз із ударами по авіаційних об'єктах, адже росіяни всіляко прагнуть виявити, де F-16 зберігається. Бачимо зараз увага знову ж таки до Хмельниччини, де у Старокостянтинові велика авіабаза, як ми знаємо, працює, і також, можливо, ракети будуть спрямовані і по інших напрямках, тому в жодному разі, навіть на заході України, не варто розслаблятися, оскільки існує висока загроза ударів російськими ракетами. На Полтавщині тим часом цієї ночі було зафіксовано удари по промисловому об'єкту. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок удару було поранено 5 людей, але це усі фактично дані, які ми знаємо про цю атаку. На даний момент удар був навмисно спрямований по об'єкту промисловості, от і зачепило людей. Крім того, власне, поки ми переживаємо цю атаку і фактично в кожну секунду оновлюється інформація стосовно російських ракет, можемо поглянути, що цього ранку відбувалося на Росії, на болотах, оскільки там дрони невідомого походження, з високою ймовірністю українські дрони, будемо говорити так, атакували аеродром Енгельс у Саратовській області, де якраз і базуються російські важкі стратегічні бомбардувальники, ракетоносії, крилатих ракет-носії Х-101, Х-555, Ту-95, і там базуються. І от по цих містах, Саратові, Енгельс, якраз відбулася атака безпілотників ударних, безпілотників типу Бобер, Лють. Ми вже бачили такі моделі безпілотників, які застосовує Україна. Вони доволі далекобійні, і ось кадри із такими атаками з'явилися сьогодні вранці у російських соцмережах. Є також випадок влучання БПЛА ударного у висотку 38-поверхівку, хоча росіяни, які опублікували відео цього удару, стверджують, що у цьому будинку 37 поверхів. Ну, це вже не так важливо. 37 чи 38 – висотний будинок, який фактично став на заваді, на траєкторії польоту фактично українського дрона. І цей безпілотник врізався прямо в цей будинок. От ці кадри були розтиражовані буквально російськими телеграм-каналами. Сьогодні зранку можемо і зі звуком подивитися, з коментарем місцевих мешканців, як це виглядало, як це було сьогодні на світанку у Саратовській області. Він прилетів! Він прям сюди летів. Мамочки! Тридцятисімиэтажку прилетел, а их там полно, над Энгельсом летит, походу. 37-этажку подорвали, Шамиль!
Отже, бачимо і чуємо, власне, коментарі місцевих мешканців, які дещо шоковані таким от ударом дрона по багатоповерхівці, але тут, ймовірно, йде мова про те, ну, на 100% йде мова про те, що цей дрон прямував саме на летовище, на авіабазу в Енгельсі, однак, чи через роботу російських радіоелектронних засобів боротьби проти дронів, чи через інші якісь перешкоди, влетів цей дрон у 38-поверхівку, зрештою, можливо, будинок новий, з'явився на картах нещодавно, от і не було враховано появу такої перешкоди при плануванні подібної операції. Однак дронів цих було багато, як вже навіть і коментатор вже вище згаданого відео повідомив, що дронів над Енгельсом багато таких. От і ця масована атака відбувалася сьогодні на світанку в Саратовській області, тобто не всі ці дрони були зупинені висотками збудованими поруч із цією авіабазою, з цим летовищем. Як і, зрештою, і російське так зване Міністерство оборони повідомило от буквально якийсь час тому, до півгодини тому, вони стверджують, що дійсно у Саратовській області відбувалася масована атака українських безпілотників, дронів. 9 таких БПЛА вони нібито збили на територію Саратовської області, ще 3 на територію Курської і по 2 Білгородська, Брянська і Тульська області не було зафіксовано і нібито ліквідовано. Ще по одному Орловська і Рязанська області, тобто загалом близько 2 десятків безпілотників, як росіяни на офіційному рівні заявляють, вони зафіксували на територію Росії і спробували їх ліквідувати. Очевидно, що цих дронів було набагато більше, і росіяни лише частину правди нам повідомляють, або, власне, може, і ані краплини правди в цьому повідомленні немає, окрім того, що Росія справді цієї ночі пережила масований наліт ударних безпілотників. Отже, як повідомляють саме представники влади у Саратовській області, так званий губернатор Саратовської області Роман Бусаргін, він підтвердив, що було атаку спрямовано на його регіон. За його словами, уламки дрона впали на будинок в житловому комплексі «Волга-Скай». «Волга-Скай» – уламки дронів. Ну, зрештою, відео ми бачили, це було пряме влучання дрона в будинок. З тих чи інших причин губернатор місцевий заявляє, що це уламки на дрон впали. Також зазначено, що це не тільки найвищий будинок міста, але й найвища будівля Поволжя. Висота її становить майже 130 метрів, 128,6 метра. І від цього будинку до військової частини аеродрому в Енгельсі 12 кілометрів. Ну, очевидно, що дрон прямував на летовище в Енгельсі, однак зачепив цей будинок. Ось такі новини пов'язані, власне, із ранковою атакою по Енгельсу наших безпілотників. До цієї теми, ймовірно, ще сьогодні будемо повертатися, але зараз коротко також поговоримо про ситуацію безпосередньо на лінії фронту, на полі бою, оскільки, як і президент Зеленський вчора ввечері у своєму зверненні згадував, росіяни продовжують свої атаки на Донеччині, на Покровському напрямку. Зокрема, найбільш активна кількість, велика кількість штурмів ворога фіксується саме поблизу міста Покровськ, в районі населених пунктів Гродівка, Новогродівка та інших сіл, які відділяють, власне, Покровськ від фронту. І приблизно 10 кілометрів у ворога залишається така відстань, яка відділяє їхні штурмові групи від міста Покровськ. Покровськ, куди спрямовані російські атаки. Про те, яка актуальна ситуація, власне, на Покровському напрямку на Донеччині, розпитуємо офіцера 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергія Цехоцького. Пане Сергію, вітаємо вас у нашому етері. Доброго ранку і слава Україні! Героям слава! Маємо напружений сьогодні ранок, росіяни влаштували ракетний обстріл по всій Україні, однак ми розуміємо, що напружені дні на фронті фактично щодня, і особливо на Покровському напрямку, і хочеться запитати про те, якою є зараз актуальна ситуація, наскільки активно росіяни атакують, адже щодня фіксується понад півсотні штурмів і атак лише на Покровському напрямку. Якого характеру ці атаки, чи ворог і далі використовує підхіди щодо використання саме малих піхотних груп штурмових, наскільки вдається стримувати ці ворожі атаки? Хочу підтвердити ваші слова, що дійсно відстань приблизно складає 10 кілометрів, але ця відстань 10 кілометрів складається вже, як мінімум, 16 серпня. А сьогодні у нас
26 вже серпня. І все ж таки, от мужність, героїзм кожного і кожної захисниці, от на цьому напрямку, в тому числі, от не дає ворогу досягти цих цілей, отак, які вони собі там, ну, їм поставив їхній цей недопрезидент Путін. От, треба розуміти. Тактика ворога, вона практично, ну, особливо нічим не змінилась, нічого нового придумати вони не можуть, але все, що вони зараз використовують, ну, активно, це свій так званий особовий склад. Максимально хвиля за хвилею, абсолютно не шкодуючи нікого, нічого. От, задача наша, скажімо, наша задача їх виснажувати, не допускати просування так, як вони хочуть цього. І, в принципі, це вдається. От, але повторюю, що це дуже-дуже дається, ну, великою зусиллями, великим, кажу, повторю, мужністю кожного і кожної захисниці на цьому напрямку. Пане Сергію, я хотів би розпитати про ситуацію безпосередньо в населених пунктах і загрози для цивільного населення. Ми можемо, наприклад, зараз показати деякі кадри з Мирнограда. Бачимо, наскільки місто понищене російськими ударами, обстрілами. Це такі ж загрози стосуються і Покровська, очевидно, оскільки так само ворог скидає каби і обстрілює із артилерії. Уже відстань дозволяє дотягнутися, на жаль, до цих населених пунктів і різного типу ворожої артилерії. І ось ми бачимо, наскільки вже тяжко виглядають фактично і будівлі, і вулиці, і саме місто, обстріляне росіянами. Дуже багато руйнувань. Про евакуацію місцевого населення місцева влада заявляла вже декілька тижнів тому. І очевидно, що слід виїжджати із Мирнограда, із Покровська, особливо вразливим, скажімо так, групам населення, в тих, кого є діти, це стосується в першу чергу. Чи залишаються люди ще цивільні у цьому районі на Покровському напрямку, в якій кількості і, власне, чи прислухається населення до таких закликів щодо евакуації? Ну, залишається. Багато що працює в самому Покровську. От, заклади працюють. От, і люди, ну, багато з ким спілкуєшся, от кожен день, і вчора, і сьогодні. От, вони все ж таки вірять, що Покровськ ми не здамо. От, да, є по-любому є віра в ЗСУ, і це нам, нас іще раз надихає на те, що все, що ми робимо, це робимо правильно. Але бажано, зазвичай, я скажу, повторюсь, бажано, щоб всі цивільні виїхали. Нам буде краще і свободніше працювати, і не наражати буде на лишній раз ризики, при тому, що коли вже дуже буде сильно гаряче, тоді ж вони, ну, по-любому будуть намагатися виїхати, а це вже загроза життю і так далі. Тому, значить, всі, хто мене знає, чує, бачить, я звертаюсь до Покровської громади. От, будь ласка, влада, адміністрація працює постійно, МЧС, ну і наші волонтери, які постійно приїжджають і допомагають. Є можливо, нема транспорту, завжди допоможемо. Завжди підвеземо, от, не бережіть своє там це майно, яке там у вас є. Це все потім ми збудуємо нове, і воно буде ще краще, ніж було. От. Ворог, повторюсь, значить, намагається наблизитись. Наша задача зараз, в тому числі, крім того, що відбивати піхотні ці штурми їхні, і ще не дати можливості ворогу, скажімо, підтягнути свою артилерію ближче до міста. От. В цьому плані також робота проводиться. Наші пілоти, ну, практично максимально намагаються контролювати всі ці під'їзди, підходи техніки, які можуть підвести і БК, і також ту ж саму артилерію. Ну, от, гаряче, практично в день, вночі, безперервно.
Згадуєте про пілотів безпілотних ударних комплексів. Власне, пілоти – це ті, хто оператори, хто керує, власне, такими комплексами. І тут принагідно ми хочемо закликати наших глядачів підтримати збір якраз саме на ударні безпілотники для 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Громадська організація «Українські мурахи» збирає великий збір, він триває постійно, саме для 59-ки, на потреби, на позицію пілотів-бомберів, тобто та якраз таких ударних БПЛА, які зараз на Покровському напрямку зупиняють ворога, нищать ворожу піхоту, якраз ось б'ють по ворожих позиціях, по шляхах підвозу БК, техніки, артилерії ворожої. От тому за цим QR-кодом, який з'явився на екрані, ми просимо вас долучитися, задонатити на цей збір, або ж просто загугліть, знайдіть його, збір на позицію для пілотів-бомберів для 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Будемо вдячні нашим глядачам за таку долученість і підтримку, зокрема 59-ї бригади, і за наближення нашої перемоги. Ну і фактично ще таке питання маю, пане Сергію, про співвідношення сил, оскільки дуже багато пишуть в пресі, зокрема західні, яка не втрачає фокусу уваги до Покровського напрямку, та й ми всі дуже пильно стежимо про те, наскільки ворог переважає, адже, ну, здавалось би, що вже у ході створення нових напрямків на фронті, зокрема під час розгортання нашої Курської наступальної водночас оборонної операції, росіяни мали би задуматися про перекидання резервів на ці нові напрямки, але видно, що Покровськ для Путіна зараз є пріоритетним напрямком, і ворог там сконцентрував надзвичайно велику кількість живої сили, ударних підрозділів, різноманітних штурмових підрозділів. Чи справді перевага ворога є настільки вражаючою, і що ми можемо цьому протиставити? Ну, вражаюча, можна і так сказати, якщо вражаюча, але їхня перевага в тому, що вони дійсно не шкодують, абсолютно їхнім командирам наплювать на своїх підлеглих. Це, я кажу відверто, під кожну букву підписуюсь тут. І не тільки я, це думка абсолютно всіх. Ми дуже уважно бачимо і чуємо те, що вони кажуть в ефірах, те, що кажуть полонені, то й ставлення до своїх же, у них як, ну, як до непотребу. От. Як у самого Путіна, до всього населення цієї Російської Федерації, як не, при цьому прикриваючись дуже гарними словами. Оце от їхня перевага над нами. По кількості порахувати їх, знаєте, ну, що ми їм протиставляємо? Ми протиставляємо їм майстерність. От, майстерність, скажу, кожного і кожного на своїй ділянці фронту. Ми представляємо мотивацію захищати свою батьківщину. І ми представляємо свою от мужність. Да, мужність абсолютно кожного і кожної захисниці на цій ділянці. От і все. Оце наше протистояння їхньої кількості, їхньої нахабності, їхньої терористичного підходу взагалі до підходу до відношення до людей, до людства, до всього живого. Те, що вони зробили вчора в Краматорську, там обстріляли готель, де були цивільні, ну, в тому числі ваші колеги з агенції Reuters. От, ну, це каже, що пробачення цим терористам не може бути і не буде. Абсолютно так. Ну і стосовно рівня втрат ворога, теж хотілося б поцікавитися, оскільки ми бачимо, що справді щодня, навіть офіційно наш Генштаб звітує про понад 1000 знищених окупантів, або ж, скажімо так, незворотніх втрат у лавах ворога. І очевидно, що значна кількість цих втрат, якщо не левова частка, це Покровський напрямок, це Донеччина. І справді наші військові описують ці ворожі атаки як лавиноподібні, просто як такі зомбі-штурми, де росіяни не, навіть перерву не роблять, штурм за штурмом, а просто рухаються під ударами і наших дронів, і артилерії, при цьому втрачають величезну кількість піхоти. Чи це ми продовжуємо спостерігати от на підходах до Покровська? Ну от я скажу просто на прикладі, маленький приклад. Перед тим, як нам, скажімо, проводити якісь штурмові наступальні дії, контратаки, які ми також проводимо, дуже ретельно готуємося до цього, вивчаємо все. Все, що навколо, всі можливі варіанти потім розвитку подій і так далі. А тут якась дурня
От знають прекрасно, що позиції простріляні, там під контролем вогневим знаходяться. Вони посилають групу там з 10 чоловік. Абсолютно швиденько ця група ліквідується. Да? Сразу ж буквально там в лічені десятки хвилин слідуюча йде група по цьому ж напрямку. Розумієте? Ну, тільки що сюди наваляли, вони знов туди посилають. Ну що це, як це назвати? Тобто, отаке скупчення, і я кажу, що ми сьогодні практично зброя перегрівається від того, від тої кількості цих штурмів, от, від знищених, ліквідованих окупантів, це в день і вночі, от просто рахуєш і все. Не хочеться називати цифри, даби ворог не розумів, скільки нас, і, от, але втрати стосовно ліквідованих окупантів і, ну, на жаль, поранених наших там, от, вони дійсно дуже-дуже відрізняються в десятки разів, повторюсь, і це важливо. А саме головне для нас, коли у нас, знаєте, от, по зведенням йдуть цифри там, де особливо безповоротні втрати 0-0-0. От, і це завжди, ну, реально дуже приємно для всіх нас. Пане Сергію, дякую вам і за можливість поспілкуватися, і за стійкість нашим військовим оборонцям Покровського напрямку. Особлива наша подяка і величезне вітання військовим особовому складу 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Дякую. Пошана і подяка вам за оборону нашої держави. Про Покровський напрямок ми спілкувалися з Сергієм Цихоцьким, офіцером 59-ї бригади. Ну і бачимо, в десятки разів відрізняються втрати на цьому напрямку обох сторін. Росіяни втрачають надзвичайно багато свого особового складу і масою хочуть фактично навіть зброю, навіть техніку передавити. Зброя буває втомлюється знищувати росіян на цьому напрямку. Так багато їх там штурмує. Друзі, повертаємося до основної теми сьогоднішнього нашого ранку. Це ракетна атака, обстріл росіян усіх фактично українських регіонів. Так відбувається зараз у ці години комбінована російська атака різними ракетами. От із останніх повідомлень, які маємо з регіонів і від повітряних сил, це повідомлення з Одеси, де прозвучала серія вибухів приблизно о 8:40. Це повідомлення з'явилося. Про це повідомив Олег Кіпер, голова Одеської ОВА. В Одесі чутно вибухи, написав він. Дуже прошу, не виходьте з безпечних місць. В деяких районах Києва і Одеси зникло світло, як повідомляють медіа, тобто це не від влади інформація, але з місць повідомляють, що є перебої з електроенергією, ймовірно, за чпило об'єкти енергетичної інфраструктури у ході цієї атаки, або ж відключення світла можуть бути превентивними, аби уникнути гірших наслідків вже в моменти влучання російських ракет. Окрім того, маємо повідомлення про те, що ракети тримають курс на Львівську область. Про це написав Максим Козицький, очільник Львівської обласної військової адміністрації. Для Львівщини є загроза таких ракетних ударів у цей момент, тож просимо мешканців Львівщини теж перебувати в укриттях. Це обов'язкова вимога. В Луцьку внаслідок атаки росіян пошкоджено багатоквартирний будинок, повідомляють журналісти Радіо Свобода. І мер міста Луцька про це вже теж офіційно повідомив. Деталі інформації про постраждалих поки невідома, але відомо, що зачепило саме житловий багатоквартирний будинок Луцьку. В Луцьку теж, зрештою, є і аеродром, Литовище, але ми точно не можемо зараз сказати, куди саме росіяни цілили своїми ракетами. Ось повідомлення від Ігоря Поліщука якраз з'явилося на наших екранах від мера Луцька. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено багатоквартирний будинок і деталі уточнюють про постраждалих. Міський голова перебуває на місці події. Отже, бачимо, що повідомлення стосовно вибухів вже з'явилися із зовсім таки західних українських регіонів. Львівщина. Львівщина, там загроза ракетних атак, вибухів не було зафіксовано, але в Луцьку, бачимо, є, на жаль, уже наслідки російського обстрілу. В Тернопільській області працює протиповітряна оборона, теж повідомляє місцева влада, місцева обласна військова адміністрація. Дві ракети на підході саме в Львівську область зі сторони Золочівщини, як повідомляє місцева влада. Золочівське
Харківський район межує з Тернопільською областю. Це через нього, власне, дуже часто пролітають російські ракети, якщо вони спрямовані саме у західному напрямку на Львівщину. Вінниччина, Житомир теж небезпека, ракетна загроза зберігається, просять усіх перебувати в укриттях. Про перебої з електроенергією повідомляють і в Кривому Розі. Не лише Київ-Одеса, але і Кривий Ріг зачепили ці атаки в контексті тому, що там є перебої з електроенергією. У Рівному вибухи теж працює протиповітряна оборона. Ну, зараз дійсно складно назвати той регіон, те місто, де про загрозу не чули, де вибухів не було. Фактично, вся Україна – це зараз територія, яку атакують російські ракети, російські крилаті ракети в першу чергу, але ми пам'ятаємо, що всю ніч Україна відбувала також атаки ворожих шахедів, ворожих дронів камікадзе, і зараз вже просто складно по гарячих слідах розібратися, де працювали засоби ППО в останні години, не саме по російських дронах камікадзе, а де вже по ракетах, тому що наклалося одне на інше, ще дрони до кінця не були фактично знищені, ліквідовані, вже російські ракети полетіли в бік України. На Росії тим часом коротко підсумуємо і повернемось до цієї теми для глядачів, які щойно до нас приєдналися. Офіційно, як росіяни стверджують, було збито 24 безпілотники, як росіяни заявляють, українські безпілотники. Найбільше їх летіло над Саратовською областю, і ці дрони були спрямовані у бік аеродрому Енгельс, авіабази, де базуються якраз російські важкі ракетоносії, стратегічні бомбардувальники Ту-95 та інші. І вони якраз злітали цієї ночі, і відбулися запуски крилатих ракет із цих бортів. Є, власне, свідчення місцевих мешканців щодо прольоту цих дронів, багато відео з місця події. Ну, і є випадки влучання дронів у висотку. У висотку, принаймні, один дрон точно влучив неподалік від цієї авіабази, за 12 кілометрів від летовища, влучив цей дрон у дрон, ймовірно, українського походження, ми достеменно не знаємо, але швидше за все, у 38-поверхівку в висотку, якраз, яка має висоту 130 майже метрів. І от місцеві мешканці теж зафіксували це влучання на відео, такий інцидент відбувся, ймовірно, власне, або засоби РЕБ збили цей дрон з курсу, або ж це новий будинок, який просто на траєкторії, на маршруті цього дрону з'явився, і от дрон у нього влучив, такий ефектний кадр фактично, але впевнені, що це було не навмисне влучання у житловий будинок, дрони було спрямовано на летовище Енгель, зрештою люди, які знімали ці кадри, за кадром коментують місцеві мешканці, що йде мова про те, що дрони летять в бік летовища, аеродрому, але просто один із них зачепив будинок, той будинок просто стояв на шляху дрона до летовища. Ще, отже, якраз бачимо із іншого ракурсу такі кадри.